Вітаю 23-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. Студія Олексій Кіпкало. І далі будемо говорити про такі події. Від 4 до 7 мільйонів вбитих голодною смертю за вказівкою Кремля. Пам'ять про Голодомор назавжди в ДНК народу України. Надійний тил – цивільний бойовий резерв. Як навчаються ті, хто триматиме оборону в разі атаки на мирні території? Дикий і вільний між людей хижий Боревітер знайшов собі родину серед київських висоток. Сьогодні день пам'яті жертв Великого Голодомору. Цьогоріч 85-ті роковини тих трагічних подій. Від 4 до 7 мільйонів саме стільки українців замордував Голодомором радянський режим під орудою Сталіна у 1932-33 роках. Це була спланована конфіскація врожаю та продуктів харчування у селян. От возами, вибрали все, оставили нам на тиждень їсти, на тиждень. А то, а то чим хочете, тим і живіть. Такі дії продзагонів, створених за наказом Сталіна на збір провіанту для армії, згубили не одну тисячу сімей і навіть не десятки тисяч. В українських селян, які не вкладалися в плани хлібозаготівель, конфісковували будь-яке продовольство. Якщо ж і це не допомагало винищити людей, діяв закон про 5 колосків, розстрілювали за зірвані кілька колосків пшениці. І поки знесилені, опухлі селяни мовчки вмирали часом просто посеред дороги. Радянська влада це ігнорувала. Нині українці шанують вже 85-ті роковини з початку трагедії. Колоски та калина, які щороку приносять до меморіалу жертв Голодомору, це символ втраченого цвіту української нації. Адже в часи голоду помирали насамперед діти. Це шана пам'ять померлих, як мученики смерті від голоду, а це саме страшна смерть. Прийшли вшанувати пам'ять всім померлим, всім страждальцям, і діткам, і дорослим. І я прийшла сюди з метою, аби дитина побачила і знала свою історію, аби вона знала, який дорогий кусок хліба, який вона має зараз. Нині 14 країн офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. Щоб цю трагедію усвідомив цілий світ, потрібно зробити набагато більше, передусім українцям, вважає президент Петро Порошенко. Не визнавати Голодомор так само аморально, як і заперечувати Холокост. І я думаю, настав час і нам самим ухвалити закон про відповідальність за невизнання цих двох безпрецедентно жахливих трагедій. А кожен із нас вже багато років поспіль вшановує невинних жертв свічкою на підвіконні своєї оселі. Тарас Левченко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Не припиняються кремлівські злочини. Від опівночі російсько-окупаційні війська 6 разів порушили перемир'я в зоні АТО. На Луганському напрямку ворог вів обстріли наших опорних пунктів на Світлодарській дузі. Бойовики кілька разів обстрілювали наші позиції зі 120-мм мінометів та гранатометів поблизу Травневого, а біля Луганського з озброєння БМП. На Донецькому напрямку загарбники з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї били по оборонцях Водяного. Впродовж кількох годин ворог з піхотного озброєння вів вогонь біля Верхньоторецького. Там працювали і ворожі снайпери. Якщо ворог вирішить сунути далі українськими землями, у нього на шляху стануть бійці територіальної оборони. Для них розпочались дводенні всеукраїнські навчання у передмісті Києва. Такі з'єднання формуються з військовозобов'язаних та громадського резерву, в якому ті, кого з різних причин не можна мобілізувати. Як готується територіальна оборона? Сюжет Софії Сидорчак. На відміну від фронтовиків, серед бійців територіальної оборони частіше можна зустріти жінок. Необхідність допомагати країні у воєнні часи вони відчувають на рівні з чоловіками. Наші чоловіки на фронті, ми лишаємося в місті і нам теж треба вживати за умови лихої години. Треба вміти зорганізувати навіть людей у власному будинку під час, наприклад, артилерійського обстрілу. Сьогодні Катерина має забезпечити якісним зв'язком цілу роту. За кілька годин вони вже виконуватимуть військове завдання. Є організація, яка проводить випробування обладнання, про яке не повинен знати противник. Відповідно, потрібно забезпечити його охорону, встановлення і супроводжувати фахівців, які будуть випробувати його на досить великій території.
Умовних штабів по визначеному периметру кілька, а радіообладнання, яке мають захищати територіальники, приховане в окопах. Бійці шикуються, аби отримати бойове завдання керівництва. Щоправда, присутні не всі. Це представники оборони. І поки триває їх підготовка, ДРГшники вже зайняли свої позиції. Близько півсотні бійців тим часом ховаються у лісових хащах. Знайти їх неможливо. Керівник, звісно, знає всі засідки своїх бійців, але для нас це військова таємниця. Хлопці вийшли хто вчора, хто сьогодні зранку, вони ведуть спостереження. Сьогодні в 7-й ранку я вже отримую рапорти та доклади по пересуванню сил противника. З настанням сутінків ми постараємося виконати завдання по захопленню. Далі вночі ми по розвіданих об'єктах проведемо штурм. Хтось наступає, а хтось обороняється. В умовах війни боєць має володіти всіма навичками, адже кожен підрозділ в будь-який момент може перейти в режим ДРГ. Вони ж не можуть сидіти в військовому комісаріаті в місті, яке вже захоплене ворогом. Вони повинні приховано перебувати в місцях, які невідомі ворогу, і звідти робити вже вилазки, передавати якісь дані до штабу, для того, щоб було простіше діяти регулярним військам. Навчання не припинятимуться ще протягом доби, а за кілька місяців відбудуться знову. Софія Сидорчак, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Сотні розбитих тарілок, розмальовані стіни, боротьба з сумо, барабанний бій, караоке, купання у конфетті. І це все заради високої мети. У столиці пройшов третій благодійний антистрес-фест. Акцію організували столичні активісти, щоб допомогти онкохворим діткам у Охматдиті. Доброчинні емоції на камеру збирала Ольга Киселевич. Студентка Анастасія приїхала на антистрес-фест з Мелітополя. Дівчина каже, що її довела сесія. Як ліки від нервів, обрала биття посуду. Адже в житті такого майже не робить. Є такі люди, преподи, які от як тарілку хочеться, дуже хочеться, правда. Іноді, але приходиться стримуватися. На антистрес-фесті розгамселити тарілку – це цілий ритуал, адже спочатку потрібно чітко визначити всі проблеми, які дошкуляють. Після чого вдягнути каску і окуляри і з усієї сили поцілити посудом у стіну. Ми знаємо, що розбиваючи щось, неважливо, це тарілка чи не тарілка, ми наче звільняємося від чогось, що нас дуже сильно тримає і стримує. Тарілка розбивається, і це як сигнал того, що всі проблеми, ну, якби покинуть їх, і вони будуть щасливі. А у 13-річна Дарина вирішила подолати стрес єдиноборством сумо, однак це лише початок. Дуже цікаво, смотри, я вже смотрю, це дуже забавно. І я хочу ще побити тарілки, мені ще багато зі планом, це дуже круто, реально. Павло з другом Володимиром вирішили зняти стрес доволі стримано біля імпровізованої стіни плачу. То, що пишеш, то і матеріалізується, тому що треба так сформулювати, щоб воно не повернулося обратно. Тому що от написали, що начальник ідіот, ну, він, скоріше всього, таким і залишиться. Тому що-то зараз придумаємо. На фестивалі представили близько двох десятків антистресових квестів. Організатори обіцяють кожному дієвий метод боротьби з хандрою. Ми зробили цей фестиваль, тому що хотіли показати, що з поганим настроєм можна боротися. І можна боротися дуже різними способами. Головний меседж – відпочити, стати більш впевненішим в собі, відчути фан і просто гарно проводити час. Однак не тільки депресію та стрес на фестивалі долали, а й збирали кошти на допомогу онкохворим дітям. Ми в Охматдиті дізнаємося, які їм необхідні ліки. На цю суму закупимо ці ліки і передамо Охматдиту. Головне пам'ятати, що в усьому потрібно шукати позитив, навіть там, де, здавалось би, його й бути не може. Ольга Киселевич, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Театр на Подолі сьогодні грає прем'єру на своїй новій сцені – виставу «Мати» класика чеської літератури 20-го століття Карла Чапека. Напередодні наша знімальна група побувала на репетиції спектаклю, принагідно дізналась, як артисти почуваються в нових для себе театральних стінах. Якщо зовнішній вигляд театру на Подолі відзначився воістину шекспірівськими пристрастями, щодо інтер'єру він просто відмінний. Так говорять актори і в своїх гримерках демонструють принади, про які за довгі роки служіння сцені навіть не мріяли. Гримуються вони тепер теж по-новітньому. Це світло, до речі, воно по світловій температурі абсолютно співпадає зі сценічним світлом. Артисти пригадують, коли вперше прийшли на оглядини, почувались ніби в гостях, не вірили.
майже у всіх однакове було відчуття, тому що досить довго ми чекали все це. Зараз поступово вже приходить це відчуття, що ми ніби вдома в себе тут, ніби все своє. Триває репетиція прем'єрної вистави «Мати» Карела Чапика. Готували її ще на малій старій сцені. Коли ж перенесли дійство у новий простір, вийшов зовсім інший спектакль. Звісно, що там у нас така абсолютно інтимна, камерна, така сімейна історія, батьків кабінет. Звісно, коли ми виставили все те, що у нас є на малій сцені, на велику сцену, ми зрозуміли, що це неможливо, і тому ми придумали трошки інше рішення. У центрі вистави трагедія матері, яка втратила майже всю свою родину. Батька, чоловіка, чотирьох синів. Єдиний, заради кого живе, наймолодший Тоні. Але й він рветься добровольцем на війну. Так. Ми з тобою будемо жити у підвалі. Все, я тебе добре сховаю. Я вперше прочитав п'єсу в 2014 році, коли все почалося на Донбасі. І мені здалося, що треба негайно просто ставити цю виставу, вона про зараз. Наступна прем'єрна «Мати» 6 грудня. В театрі ж нагадують, поки що працюють на двох старих сценах. Однак хочуть якнайшвидше зібрати репертуар під єдиним дахом. Ми відчуваємо себе в новому приміщенні, з новими силами, з новим натхненням, підкріпленим нашим старим талантом. Артисти запрошують глядачів. В сучасному театрі буде зручно всім, без винятку гостям. Оксана Дупак, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Київ визнали найзеленішим європейським містом серед мегаполісів з населенням понад 2 мільйони людей. Міський дослідник Філіп Гартнер створив рейтинг європейських міст за кількістю зелених зон у середмісті. Для цього він використовував космічні знімки. Для аналізу обирав площу діаметром 8 кілометрів від офіційного середмістя. Гартнер досліджував зйомки з супутника 43 європейських міст. Київ переміг у категорії мегаполісів з населенням понад 2 мільйони. Іншими переможцями рейтингу стали Сараєво, Вадуц, Любляна, Берн, Андорра, Лавелія. Однак ці міста набагато менше за українську столицю. Останнє місце рейтингу посіли грецькі Афіни. Дикий буревітер у звичайній київській висоці. На ДВРЗ хижий птах кілька років прилітає в одну і ту саму квартиру, щоб поїсти і поспілкуватись. Родину, яку полюбив крилатий, знайшов Богдан Бур'яненко. 3 роки дружби. Це буревітер – частий гість у квартирі пані Наталії. Вперше він прилетів в листопаді 2014-го. Спочатку довго сидів за вікном і зовсім не лякався людей, тож жінка вирішила відкрити квартирку і познайомитись. Вона так раз-раз-раз і зайшла в дім. Ну, видно, замерзла. І мало того, що вдома восторга у всіх дітей було тут. А ми ще завтракали, всі в школу збиралися, на столі стояла колбаска. І вона з цією колбаскою прям перелетіла на стіл, схватила кусочок і перелетіла обратно на подоконник. І ми просто були в шокі. Пташку назвали Пуся, адже російською буревітер – пустільга. До речі, частіше вона прилітає, коли стає прохолодно. Залітає до людей не лише поїсти. Зимою вона прилітала часто, по кілька разів в день. І багато кушала, і багато сиділа, просто смотрела в вікно, не хотіла улітати. Заскучає і починає по всім шкафчикам, по телевізору, по дверям. От, ну, тільки в цій одній кімнаті, на пол може слізь, чуть-чуть побити. Якщо їй от сюди салфетку поставити, вона її пугається. Орнітологи припускають, Пуся могла жити у людей ще пташеням. Потім або сама вилетіла, або ж її випустили. А нині, хоч і живе в природі, інстинкти залишились. Вона людей не боїться, приймає поживу від них. І тому себе не заставляє полювати. В природі як? Закон збереження енергії. Тобто, якщо їжа є дармова, то не треба витрачати сил. Буревітер – птах хижий, належить до родини соколових. У природі зазвичай харчується дрібними гризунами та пернатими. Найбільше йому смакують горобці та голуби. Якщо такий птах залітає до людей, то ковбасою, сосисками чи салом годувати категорично не можна. Найкраще – це мишка або дубові курчата. Більш такий запасний варіант – це ялове серце. Воно більш пісне таке. Самий гірший випадок – це курятина, серце або грудинка. Ці хижі птахи в наших широтах перелітні. В Україні зимують хіба на півдні. Та навіть якщо буревітер залишиться в межах Києва, зиму він переживе. Як не знайде сам поживи, отримує її від людей. Богдан Бреко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».
Що ж, на цьому у мене все. Даруйте одне одному тепло, і воно повернеться. Нехай все буде добре. Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин спорту. У 17-му турі чемпіонату України з футболу сьогодні було зіграно два протистояння. Ворскла, граючи у меншості, зуміла мінімально здолати Маріуполь. А в донецькому дербі між Олімпіком та Шахтарем у Києві глядачі побачили відразу 6 голів. Щоправда, 4 з них побували у воротах команди Романа Санжара. Завершиться 17-й тур у неділю 4 протистояннями. А ось центральний матч 13-го туру німецької Бундесліги пройшов у Дортмунді, де Боруссія в рамках рурського дербі приймала Шальке. Матч став справжнім трилером і завершився в нічию 4-4. Цей поєдинок вперше звів у Бундеслізі хавбеків збірної України Ярмоленка та Коноплянку. Боруссія приголомшила суперників вже у першому таймі, забивши 4 голи без відповіді. Але в другій половині гри команда Коноплянки примудрилася відігратися. Причому зробила це завдяки двом передачам українця. Рахунок 4-4 було встановлено після подачі Євгена Скутового на четвертій доданій арбітром хвилині. Андрій Ярмоленко себе не проявив і його замінили на 68-й хвилині гри. Осіння серія відкритих турнірів з кікбоксингу отримала продовження. У столиці сьогодні пройшов другий з них. Нагадаємо, дебют на першій серії відбулася на День захисника вітчизни. А третій турнір заплановано вже на 23-24 грудня. Сьогоднішні організатори вирішили присвятити тим фахівцям, які труть дорогу майбутнім зіркам кікбоксингу. А талантів віком від 8 до 23 років для вшанування наставників зібралось у столиці майже 500. Майбутнім зіркам українського кікбоксингу є на кого рівнятися. Під час урочистостей організатори осінньої серії кікбоксингу вшанували тріумфаторів 2017 року. Нагороджений орденом Павло Замятін не лише регулярно представляє Україну на міжнародних турнірах, а й особисто тренує 70 діток. Стал чемпионом мира по версии ВАКО. Это у нас в мире кикбоксинга, наверное, самая популярная и самая достаточно сильная версия. Вот. Я был до этого чемпионом мира по молодежи. Все время был до этого вторым-третьим. Но вот, грубо говоря, звание чемпиона мира, я шел к нему очень с 99-го года. На этом турнире выступают спортсмены единой сборной города Киева, которые в течение 17-го года выступали в составе сборной города на чемпионатах и кубках страны, которые являлись победителями и призерами данных чемпионатов. И также есть молодые спортсмены, которых уже сегодня первый бой, и для них сегодня этот турнир. І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!